Right now I'm in Vytachyiv. It's a place where was port city Svetopolch that was destroyed and burned by Mongol Tatars. Як ви ставитесь до американців та США? В цілому позитивно, але там теж відбувається, скажімо, для нас вигідно, щоб не такі радикальні зміни відбулись всередині там партійного їх руху. Тобто, наприклад, там, якщо республіканська частина парламенту буде брати, скажімо, більш значну частину по місцям, то це, скоріше за все, нам буде невигідно, так як зберігається на сьогодні. Скажімо, сподіваємось, що і далі нам буде надходити якби військова допомога, і це все, скажімо, поліпшує ситуацію на фронті, яка зараз є. Ну, ви знаєте, от з моменту, коли в країні почалася повномасштабна війна, мені здається, хто, як не американці, нам перші протягнули руку допомоги. Це дуже доброзичливий народ, який, ну, знаєте, є друзі, пізнаються в біді. Ну, от це можна сказати про американців. Коли нам потрібна була допомога, вони перші зголосилися нам надавати зброю, гуманітарну допомогу, і ми їм за це дуже вдячні. Я знаю особисто приклади, коли їхня допомога реально рятувала людям життя. Так, якщо поточніше сказати, в нас є такий приклад, десь як війна почалась, десь день третій був, і всі були в паніці, шоковані. Я дізнався, що таке сигнал, почав переписуватись в різних каналах, і десь тижня через два я сконтактував з американською асоціацією, називається Spirit of America, і вони нам десь через місяць передали дуже величезну партію бронежилетів, касок, всякої амуніції для наших воїнів, і це було прям вау. І на той момент це я шокував, і потім надалі теж я з американцями співпрацював з точки зору донатів. І такого. І от є фотографії, там, де люди скидали, як ці бронежилети, каски рятували їм життя. Казали, в спині уламок, і типу він каже, да. Або в касті, там теж кусок каски відлетів, і ти скидаєш їм. Я просто займаюся, сам теж знімаю відео і монтую. І знімав, монтував, і цей Карінка інтерв'ю брала. І американці такі вау, що ми дуже за вас всі молимося. Там в Америці вони дуже вірять в Бога, вони всі, реально, бо з декількома ми з 3 організаціями співпрацювали, і вони всі кажуть, що в Бога, ми за вас молимось кожен день, і це так, чесно, люди, які нас не знають, і вони прям до тебе, як до рідного якогось, всією душею, і так до всієї України вони відносяться, що ми дуже хоробра нація, і такі. Казав, що буде говорити мало. Дякую. Так. For a long time this place wasn't so popular, but after our President Zelensky decided to have a speech here and record a video because of our Defenders Day, more and more people want to be here. Чудово ставлюсь. Я була в Америці по програмі Work and Travel у 2016 році. Це був дуже класний досвід. Дійсно, це країна можливості, на мою думку. І якщо людина хоче чогось досягти, і в неї за спиною, наприклад, нічого немає, то вона там може це зробити з допомогою своїх мізків, за допомогою своїх якоїсь там сміливості, упорства, але вона може цього досягти. Тому я вважаю, що це дуже класна країна. І навіть ми дивилися нещодавно з моїм хлопцем інтерв'ю з американцем, журналістом, який вивчає українську культуру, і він якраз сказав про те, що наша свідомість, наш майндсет, який є у нас в українців, дуже схожий насправді з американським, тому що ми якраз боремося за свободу. Це те, за що, по суті, коли взагалі з'явилася Америка, за те, що вони постійно боролися за фрідом, свободу. Для них це також дуже важливо. Тому мені здається, що я їх дуже поважаю, і у нас дуже переплітаються наші світи, скажімо так. Особливо зараз. Я дуже добре ставлюсь до американців. Я був в Америці протягом 4 місяців. І знаю їх особисто, тому дуже гарно до них ставлюся. Всі нормальні хлопці. Є гарні, є погані, але гарних зустрічав набагато більше. Дуже добре. У мене колеги американці. Класні люди. І як у вас взагалі взаємодії з ними? Що ви
ви думаєте? Ну, у них дуже класна культура, і вони дуже добрі, чесні, відносно. Behind me is small church, esquisse of which was drawing by our poet Taras Shevchenko. Як ви ставитесь до США та американців? Я ставлюся позитивно, нічого проти немає цієї нації. Я також ставлюсь позитивно. В США я не була, але я вважаю, що їх підтримка для нас зараз дуже корисна. Я особисто ставлюся прекрасно. Я багато разів бував у Сполучених Штатах, дуже багато читав про Сполучені Штати. І зараз особливо ціную те, що і наскільки вони нам допомагають. Тому що той рівень підтримки, який вони дають Україні, рівень підтримки озброєнням, рівень фінансової допомоги, він безпрецедентний для самих Сполучених Штатів і для України, і для співпраці між нашими країнами. Тому я інакше, ніж захват і низький уклін по відношенню до Америки, американців, нічого не можу сказати. Я ставлюсь нормально і позитивно. Я рахую, що це країна велика, яка має ресурси і можливості, і вона підтримує Україну і підтримує багатьох країн. Абсолютно нормально. Ну, вони мені особисто нічого поганого не зробили, скажімо так. Історично були негативні історії, пов'язані з Америкою, як і з будь-якою великою, скажімо так, впливовою країною. Але наразі, враховуючи поточні обставини, то абсолютно нормально. Ну, дуже добре, з огляду на те, що вони нам багато допомагають. І ну, там, якби, по-перше, вони нам багато допомагають, а по-друге, їхні зараз політичні інтереси, і це все з нашими співпадає світоглядно, і принципи. Ну, тобто це якби гарно лягає не тільки в плані геополітичного інтересу, а як взагалі таких ціннісних речей. По-друге, в мене є родичі, які там живуть. Ну і взагалі, що чудова велика країна, якою нам багато є що запозичити. Дечого, може, і не треба запозичувати, а ну, якби гарний приклад. Чудово, ми вдячні, що вони нас підтримують, це відчувається, є багато їхніх там фондів, які нас підтримують. Також знаю, як американські компанії, які у нас працюють, ну, міжнародні компанії, але з штаб-квартирами в Америці, тобто як вони ставляться до українців, до своїх співробітників, є багато програм допомоги, тобто компанії приватні витрачають кошти на те, щоб якось облегшити нашу ситуацію зараз в Україні. Там і працівникам допомагають, і просто громадам якимось там чином. Тому, на мою думку, ми маємо бути вдячними